Андрій Юрченко запитує вас. Один з центральних каналів вас звинувати в розпалюванні ворогнечі. За вами часто слідкую, дивлюся ваші виступи. Ви ж на слівце гостра. Чи не здаєте ви, що ви підливаєте масло в вогонь, аби інша частина України нас не любила? Абсолютно я так не вважаю, тому що я говорю правду. І правда ця підтверджується не тільки моїми думками, але реальними фактами, реальними цифрами, зокрема загиблих, реальними причинами того, що ми маємо зараз в Україні. На жаль, багато кому зараз вигідно правду подавати як мову ворожнечі, а не правду, брехню і маніпуляції, якраз як правду. І саме тому я говорю, що якщо ми хочемо як українці вижити в сучасних реаліях, в сучасному світі, ми маємо вчитися аналізувати, цідити інформацію, маємо включати мозок, маємо визначати, хто є хто, де є правда, де неправда, де є ворог, де є друг, і тільки на основі цього робити висновки. Уляна Юзвяк запитує, оці зараз кричать про те, що проти патріотів проводяться справи, але ж і за часів Порошенка також військові сиділи на лаві підсудних. Чому тоді всі мовчали, а зараз все бачать? Софія Федина, запитання вам. Це є чергова маніпуляція, яка поширюється в публічному просторі, тому що коли були різні справи, протягом минулих років, то далеко не мовчали люди, так само виступали, так само ходили на суди, так само говорили. Але ми знаємо також дуже багато справ патріотів, які в публічному просторі були по якихось ніби патріотичних мотивах, а насправді там були просто звичайні кримінальні статті і дуже добре доведені злочини, які кожен з нас може перевірити. Чому сьогодні ми говоримо про ці конкретні справи патріотів? Тому що якщо, наприклад, справа Шеремета, то там немає жодного доказу. І більшість це знає. Але справа в тому, що всі патріотичні так звані спільноти, які минулих 5 років бігали з маршами, зі смолоскипами, з тими вже згаданими сьогодні свинками, з гаслами, чомусь більшості із них сьогодні на судах немає. Чомусь більшості із них немає в боротьбі за конкретні речі на тих самих маршах ні капітуляції чи в рамках руху опору капітуляції. І це нас заставляє ще раз проаналізувати, а хто ж був патріотичною спільнотою, хто не є патріотичною спільнотою, хто зрештою змінив позиції, хто став активніший в позиції. І сьогодні мені видається, що ми не можемо ані відкидати, ані засуджувати жодного, хто сьогодні в конкретній ситуації, біди, яка є в нашій державі, стає і бореться за державу і за конкретних людей. Вікторія Столярчук пише, от всі згадують про патріотів, які тут є, на лаві підсудних, але забули про нашого нацгвардійця в Італії. Чи ЄС долучається до того, аби повернути його додому? І чи бачить, що цього було достатньо зустрічі Порошенка з Папою Римським, де він нібито про це говорив? Ну, в даному випадку я точно скажу, що ніхто не залишає цю справу просто так. Вона кожного тижня порушується навіть на пленарних засіданнях Верховної Ради. Це із листівками, це із виступами, це із заявами народних депутатів різних фракцій. Те, що сьогодні при поїздці до Ватикану, зокрема, я, наскільки розумію, і міністр внутрішніх справ ще раз піднімав це питання справи Марківа, то воно було підняте, але в нашому випадку тут є ще кілька моментів. Ми маємо розуміти, що Італія є надзвичайно залежною від Москви в питанні газу. Надзвичайно сильна там московська пропаганда і пов'язання московської та італійської мафії. І прецедент Марківа – це є дуже серйозно спланована операція Московської Федерації, щоб отримати можливість про кожного наступного захисника, ким би він не був, говорити в рамках міжнародних, що це є злочинці, які вбивали цивільних мешканців. Але дуже ми маємо чітку пов'язаність справи Марківа і з тими справами, що сьогодні ми маємо, зокрема, у справі Шеремета. Як ми можемо вимагати справедливого суду і справедливого, зрештою, оправдання Марківа, якщо те, що сталося в Італії, сьогодні влада Зеленського повторює проти Яни, Ріфмастера і Юлі? Назар Бочков пише, мені дуже сподобалося в рекламі, коли ви сказали, що електронний браслет для вас стане електронним ошейником для Зеленського. Але чи не боїтеся ви, що президент це знову розціни як погрозу і буде ще одна справа? Ну, я скажу так, оскільки в нашій державі потерпілий головнокомандуючий, який злякався розмови двох незнайомих йому жінок, то це свідчить про величезні проблеми в державі. Те, що президент довіряє Путіну, а не довіряє даним розвідки, це свідчить, що в президента проблеми в голові. Але третій момент, оці всі маразматичні ситуації, зібрані докупи, свідчить, що є проблеми в українців. І українці мають думати і активізовуватися, щоб ці проблеми зі здачею України ворогові вирішувати.